Китайців до Будапешта, 300 китайців до Будапешта. Перші вже на місці підтягнуться і решта. Кожного китайця є душа, його не прощена. І сниться йому сонячна республіка Угорщина. З полями і тополями, фіатами, опелями, соплями, рублями і солодкими коноплями. З побутками і дудками, з фінансовими мутками, дешевими, кошерними, страшними проститутками, бутими кордонами, циганськими баронами, майже ще не вживаними польськими гандонами. Воді ніже третю ніч про щось шепочуться, і в сутичках волочиться, і п'яно заворочуються, криво посміхаючися кожному китайцю. Дві влаштували тут китайську оплову, фігачить по облоку, переборюючи в тому, щоб цю китайську наволочь довести до кордону, здати їх на митниці місцевим чи поліції, і накупити шмоток алкоголю і попіці. Їдуть у 300 китайців до Будапешта, 300 китайців до Будапешта, 300 китайців до Будапешта. Перші вже не місці підтягнуться і решта. Поїзду, хто виживе у чорній м'ясорубці, то вистрізне за браму бандитизму і корупції, ще буде підробляти документи між арештами, торгувати боксом на вокзалах Будапешта, спираючись у клубах на свята і на паради, на засідання китайської марксистської громади. Вони співатимуть: «Мао, ми на місці, Мао! Китайців ніколи не буває замало». Дякую!